Сьогодні в нас планується робота за окремими домовленостями. Перш за все, для гостей ми пропонуємо туристичні маршрути по області. Це напрямок Південний, це Зарваниця, це Борщів, це Теребовля, Буча, тут найвизначніші такі пам'ятки і місцини. І крім того, за напрацюваннями вчорашнього форуму є дуже багато конкретних домовленостей і конкретних переговорів. Відповідно, делегати візьмуть участь сьогодні в зустрічах індивідуального характеру з представниками тернопільського бізнесу і відвідують підприємства. Підуть подивитися потужності виробничі, побачать, як це відбувається на місцях, і більше таки поспілкуються вже індивідуальному порядку.